Наїхав на велосипедиста і втік. Потерпілий у лікарні. У селі Велика Любаша Костопільського району невідомий водій здійснив наїзд своїм автомобілем на 55-річного місцевого мешканця. Чоловік їхав велосипедом. Після зіткнення водій авто втік. Велосипедист отримав різноманітні тілесні ушкодження і був доставлений у травматологічне відділення Костопільської центральної районної лікарні. Працівники Державтоінспекції звертаються до всіх, хто володіє будь-якою інформацією або, можливо, став свідком даної події, телефонувати за номером телефону до міліції 102. До речі, досі не знайшли винуватця автопригоди, який наїхав на пішохода у селі Гай Радивилівського району. 37-річного місцевого мешканця два тижні тому знайшли мертвим поблизу зупинки громадського транспорту. Його збив і досі невідомий автомобіль. Із місця ДТП втік. Свідків цієї автопригоди вартові доріг також просять відгукнутися.